Центральною виборчою комісією створено закордонний виборчий округ. Інформація про закордонний виборчий округ розташована також на сайті реєстру виборців. Можна подивитися, в яких країнах, в яких посольствах можна звертатися, як проголосувати у такому випадку. Однак проголосувати зможуть не всі громадяни України. Слід зауважити, що громадяни, які знаходяться на тимчасово окупованій території в Криму, які знаходяться на території країни-агресора Російської Федерації, не можуть проголосувати, тому що там не створений закордонний виборчий округ у зв'язку з очікуванням провокацій та зриву виборів. Для переселенців з окупованих територій, що проживають на Миколаївщині, окремі умови. Якщо переселенець зареєстрований, якщо в нього є посвідка, якщо в нього є всі необхідні документи, він також є громадянином України і він має право голосувати обов'язково.